Нажимаємо кнопочку «Запис» для того, щоб нам передати в центр консультації кардіолога. Формується кардіограмка, робиться ритм аналізу, обробка на даний момент іде. Тут є також заключення вже попереднє. Передача завершена, вибиває зеленим світлом. Кілька хвилин і кардіограма в центрі телеметрії. Комп'ютер сам говорить, що прийшла чергова кардіограма. Коли приходить чергова, ми нажимаємо на цю кнопку. Оце гостра стадія інфаркту міокарда. Оце коли появиться у нас на кардіограмі, отакі петля Пардю називається, а підйоми цей відділ СТ називається, і депресія. До 3 годин, чим скоріше, хворий має бути в кардіодиспансері. Черговий центр робить фотокардіограми і надсилає фахівцю для підтвердження діагнозу. Роблять всі лікарства, там обезболюють, тромболітики роблять і катетер, і везуть швидко, дуже швидко у кардіодиспансер. І там уже збирається бригада і чекають хворого. Якщо діяти швидко і за протоколом, інфаркт міокарда не розвивається. І за кілька днів пацієнт вже вдома, кажуть лікарі. Цей максимально наближений до ідеалу сценарій став взагалі можливим завдяки застосуванню методу телеметрії. Ось такий електрокардіограф із функцією дистанційної передачі результатів дослідження для обслуговування пацієнтів у віддалених селах життєво необхідний. Електрокардіограма дає діагностичні можливості для того, щоб врятувати життя пацієнту і вчасно надати йому невідкладну допомогу. Поки ми транспортуємо пацієнта до закладу, лікар вже передає дані електрокардіограми вищим спеціалістам. Апарат українського виробництва компактний, зручний у користуванні. Майже 300 таких вже використовують лікарі на Закарпатті. А посадовці мають намір обладнати приладами з функцією телеметрії кожну швидку в регіоні. Вже незабаром Закарпаття отримає ще понад 500 електрокардіографів з телеметричними модулями. Апарати портативні, з кольоровим дисплеєм, термопринтером, акумулятором. Призначені для того, щоб знімати електрокардіограму, мають вбудований модуль телеметрії для того, щоб передавати через стільникову мережу медичні дані, підвищує якість надання медичної допомоги, зменшує кількість невірних діагнозів, зменшує кількість непотрібних госпіталізацій. Плюс це пришвидшує надання медичної допомоги. Телемедицину на Закарпатті розвивають вже більше як 3 роки. За цей час обстежили понад 10 тисяч пацієнтів. Телеметрія у нас працює майже по всій Україні. Більше 4 тисяч апаратів працює, 52 телеметричні станції. І сумарно на рік передається близько 500 000 електрокардіограм. Під час війни це стало особливо актуально, тому що доступ до медичної допомоги зменшився. Лікарі та виробники медичного обладнання переконані, телемедицина здатна забезпечити якісну діагностику і бійцям на передовій, і людям, що продовжують жити близько до лінії фронту чи на деокупованих територіях. А отже, це допоможе медикам вберегти тисячі життів. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».